Вітаю! Головний день триває у прямому етері. У студії працює Альона Ковальчук. І як я вам і обіцяла, надалі будемо говорити про жіночий стиль. Адже саме сьогодні у світі відзначають Міжнародний день спідниці. Наскільки цей предмет одягу є найуніверсальнішим, найзручнішим та яких трендів варто дотримуватися, про це в студії будемо говорити із стилісткою, типажисткою Альона Шестакова в нашій студії. Доброго Пані дня. Альона, вітаю! Отже, чи дійсно спідниця є така універсальна? Я знаю, навіть є такі певні марафони, 30 днів у спідниці, аби розвинути свою жіночність. Я вам скажу, що якщо щодо мене, то у мене вже не 30 днів, а приблизно 12 років у спідниці. У мене в гардеробі немає жодних брюк. Я ходжу завжди у спідниці, у день спідниці і не у день спідниці. Наскільки це зручно тоді? Тому що зараз, фактично, от зараз зимовий період наступає, і всі обирають, перш за все, аби було тепло, аби було зручно. Чи може так у спідниці бути? Звісно, може бути. В першу чергу потрібно орієнтуватися на тканини. Якщо ви одягаєте джинс, він буде вам теплий однаково. І у джинсах, і у джинсовій спідниці, тим більше, якщо брати спідницю об'ємну, яка не буде в облипку, вона буде набагато тепліше, аніж такі самі джинси, тому що там під спідницею буде у вас ще підігріваючий простір. Тобто, фактично, все це стає реальністю, тут головне бажання. Чи Звісно. Ти хочеш носити спідницю, чи ні? Те, що ви бачите на вулицях нашого міста, дівчата носять спідниці? Насправді, мало жінок і дівчат носять спідниці, але останнім часом все-таки тенденція радує, і жінки більше почали одягати спідниці, особливо враховуючи останні тренди. Давайте ми тоді з історії розпочнемо взагалі, тому що насправді спідниця – це перш за все не жіночий одяг, а чоловічий. І перші спідниці носили як жінки, так і чоловіки, і виробляли їх із тканин, також шкур тварин і навіть із підручних засобів. В стародавньому Єгипті, зараз ми на екрані бачимо, як це виглядало, це був чи не найпопулярніший варіант гардеробу. І також довгу історію має навіть і міні-спідниця. Такий елемент одягу винайшли представники культури Дон Куан Міан періоду середньовіччя. А от як жіночий вид одягу, насправді тільки 5 століть жінки носять спідниці, Велика Французька революція звільнила жіноче тіло від корсетів, а одяг, зокрема і спідниці, в той час прагнув до лаконічності та простоти. А от вже на початку ХХ століття в Європі стали модними вузькі та довгі спідниці. Насправді пересуватися в такому футлярі було занадто складно. Зараз ми бачимо, як це виглядало. Але це був початок прогресивного ХХ століття. І це і скасування корсетів, вкорочення довжини спідниць, ну і появою Коко Шанель, яка все це ввела у моду. Ну і справжній переворот, про який ми не можемо не згадати, це міні-спідниця, яка з'явилася в 60-х роках наприкінці і насправді викликала тоді неймовірний фурор. За ось цей час, фактично 60-х років, коли міні-спідниця ще з'явилася, чи так само йде мода вперед, чи фактично ми йдемо циклічно, як традиційно мода, тільки додаються якісь нові елементи? Я б сказала, що мода справді циклічна, і зараз повертаються силуети і 60-х, от які ми бачили на фото, і спідниці з 80-х, трапеції, міні особливо, не модні, не в тренді ті, які в облібку ми носили в 2000-х, а якраз повертаємося до 80-х, можна шукати старі журнали, підглядати там, розвивати свою надивленість. Ну і давайте тоді про такі фасони, найпопулярніші спідниці обговоримо, тому що насправді тих фасонів, виявляється, дуже багато є, і про які ми навіть інколи й не знали. Перше, розпочнемо, це традиційна спідниця олівець. Зараз бачимо її на екрані, обирають її, бачимо, голівудські зірки. Наскільки універсальний є цей фасон? Це дуже універсальний фасон, базова спідниця, яка личитиме усім, тільки варто правильно обрати свою довжину. І матеріал. Як обирати правильну довжину? Потрібно знайти найширше місце на гомілці і вниз від нього рухатись. Це буде зараз в тренді більше спідниці не до середини коліна, а міді. І, в принципі, так ви повинні знайти від найширшого місця униз. Тобто спідниця олівець має бути міді, якщо так, вона зараз... Так. З чим її поєднувати? Будь-що. Можна із світерами, і з рубашками, сорочками, з блузами, з піджаками. Будь-що абсолютно. Якщо про матеріал говорити, який матеріал, можливо, найкомфортніший, найтепліший, чи на це варто звертати увагу? Ну, якщо говорити про зиму і осінь, звісно, це буде шерсть і це буде шкіра. Так, трикотаж чи теж, тому що я бачила такі трикотаж спідниці. Також, але варто дивитися за складом,
і щоб там було небагато поліестру, тому що така спідниця дуже швидко вкриватиметься катишками і буде розтягуватись від носки. Давайте тоді до наступного фасону. Спідниця тюльпан. Я впевнена, що вона у багатьох в гардеробі теж була. Вона об'ємна в області стегон та вузька на талії і по низу. Тому вона не тільки підкреслить різницю між талією і стегнами, але її збільшить. І, як зазначаються, модель відмінно буде виглядати на дівчатах із вузькими стегнами або просто худорлявих. Ось це, наскільки зараз є актуальна модель? На фото справді актуальна модель, і можна носити не тільки з тонкими колготами, так як дівчата дивляться на фото, бачать тонкі колготи і кажуть, як же ж зима, холод, яка міні-спідниця. Ні, насправді якраз її носять з цупкими колготами, з чорними, така спідниця буде прекрасно виглядати. Взуття, верх одягу, з чим поєднувати? Якщо спідниця міні, то потрібно, щоб решта одягу в образі була або оверсайз, максі, тобто можна вдягати ботфорти. Це не буде виглядати вульгарно, якщо ви одягнете не колготи сіточку, а вдягнете цупкі колготи. Це буде просто і витончено виглядати. Наверх максимально закрито, так як там на фото є гольф. Можна поєднувати і з офісним стилем, якщо це не дуже стриманий офісний. І можна носити студенткам, і в школу цілком. Тобто, фактично, якщо ми пам'ятаємо, що спідниця коротка, то потрібно закривати верх, врівноважити, аби це так не виглядало вульгарно. Наступна спідниця – дзвін. За силуетом вона нагадує квітку дзвіночок, облягає по талії і далі розширюється по лініях донизу. От кому буде пасувати така форма спідниці? Така спідниця не усім жінкам пасує. Спершу треба враховувати свої параметри, а не дивитися тільки на тренди. І дуже важко сказати насправді, що там фігура яблуко чи там груша, бо я справді працюю не по цим типажам. Ось. Але ви можете спробувати, і навіть не знаючи грушове чи яблуко, чи перевернутий трикутник, ви можете спробувати, і я думаю, що ваше око вас не обмане. А от довжина, яка тут актуальна? Також міді, будь-які довжини. Зараз найактуальніші – це міді та міні. Можна носити максі, це також є в тренді, але насамперед спідниці максі використовуються з дуже високими розрізами. Так що обирайте гарні колготи і з розрізами також носите. А от якщо про кольори говорити, зараз які найактуальніші кольори спідниці, потрібно обирати якусь базу, до якої ти можеш підібрати верх і взуття і так далі? Звісно, орієнтуватись лише на себе. Неможливо сказати, що цей колір в тренді, отже купуйте цю спідницю такого кольору. Це просто буде нерозумна трата коштів. Рухаємося тоді далі. Фасон, спідниця, сонце, скроєна по колу і має чіткий А-подібний силует. Мені насправді вона схожа і на дзвін також, але спідниця сонце, вона має свої певні особливості. Чи вона зараз актуальна і кому пасувати? Ну, така спідниця зараз не актуальна насправді. Пасуватиме, якщо у вас великий перепад між бедрами та талією, можете носити, якщо вам зручно. Так, тоді рухаємося далі. Якщо це не актуально, що ж тоді актуально, будемо далі обговорювати. Спідниця трапеція. Зазначається, що вона підходить для більшості типів жіночих фігур. Якщо маєте вузькі стегна, широкі плечі, то вона врівноважить пропорції. От спідниця трапеція, які у вас асоціації викликає? Ну, особисто мені вона не дуже симпатична і насправді дуже багатьом жінкам псує вигляд, і вони, приміряючи таку спідницю, потім думаю, що вони якісь неправильні, але кожному своє. Якщо використовувати таку спідницю, то зараз у тренді колорблок і можна обігрувати її на цьому тренді. Так, тобто деталі, ви вибираєте колорблок, це коли з різних матеріалів, наприклад, спідниця зшита з якимись акцентами на, наприклад, частина спідниці шкіряна, частина зверху шерсть. Ну, це те, що ми зараз помічали і на, до прикладу, в штанах, коли один бік штани з одної тканини, з другої, тобто зараз це актуально. Лінія однакові, так. Так. Спідниця, далі у нас іде годе. Спідниця годе – це спідниця, в яку для додавання форми вшиваються клинки, і традиційна довжина її – це нижче коліна. От спідниця годе, я пам'ятаю, що насправді в час, коли там років 10 тому, всі ходили в спідниці годе, і це було дуже актуально. А зараз вже все.
Вийшов час спідниці года, так? Так. Треба чекати циклічності моди, щоб вона просто повернулася. Вона занадто така вичурна, якщо можна так сказати. А мода все-таки в нас зараз направлена на мінімалізм і щоб простіше було. Можливо, для вечірнього варіанту спідниця годе? Ну, я б не радила насправді, тому що можна обрати таку спідницю для вечірнього, яка потім згодиться і у буднях. Ну так, це вже про універсальність і так будемо говорити далі. Спідниця у складку – це та спідниця, я пам'ятаю, її зі шкільної форми, принаймні своєї, з якою ходила постійно до школи, і вона набридала, тому що мала така… постійно треба було її одягати. От зараз чи актуально? Така складка зараз не актуальна, натомість максимальної актуальності набула спідниця плісе. І від неї навіть не очікували, наскільки я знаю, декілька сезонів тому її відправили вже в небуття і сказали, що ні, більше такої не носіть. Але вона неочікувано повернулася і її можна чудово. Я сама в такій. Так, пані Льон, так, я хотіла запропонувати, щоб ви нам показали насправді, як виглядає спідниця плісе. Це класична плісе, вона може бути з дуже багатьох варіантів тканини. Це може бути і поліестер, і хлопок, і джинс, і шерсть, і шкіра. Тобто і треба обирати довжину міді в плісе, так? Так, так. Тут в чим врівноважувати плісе? Найкраще плісе виглядає також, ви контрастуєте матеріалами. Якщо ви берете один колір, поєднуєте в тому ж самому кольорі, але різні фактури. Тобто берете, поєднуєте з об'ємними светрами з шерсті, так само можна одягати і з класичним стилем, можна одягати з в діловому стилі з сорочками та піджаками, буде дуже гарно виглядати. Ну, ще одне те, що зараз в тренді чи ні будемо з'ясовувати, міні-спідниця, яка в 60-х роках з'явилася, я нагадаю, але зараз, мені здається, міні-спідниці, вони ніби повертаються. І бачимо, чи це зараз актуально, і особливо такий от зимовий період. Насправді, дуже актуальна спідниця міні. І навіть у зимовий цей період, неочікувано, вона також актуальна, варто лише обирати також шкіру, цупкий джинс або шерсть і одягати цупкі колготи. А от спідниця Максі, я зізнаюся, у мене є спідниця Максі, я її придбала, тому що вона мені сподобалась, але як зручно її носити, я поки ще не зрозуміла. Чи зараз актуальна Максі спідниця? Актуальна спідниця Максі, варто лише дивитися. Максі від Максі відрізняється дуже сильно, тому що це може бути різна абсолютно посадка, може бути різний матеріал, і вже від цього буде залежати її актуальність наразі. Давайте тоді ще зупинимося дійсно на актуальних моделях. Багато говорили про шкіру сьогодні, що шкіряні спідниці, вони дуже повертаються актуальні. До моди, зараз актуальні. Який фасон спідниці шкіряний найкраще буде виглядати? Дуже добре себе зарекомендував фасон на запах, саме у вас на фото, здається, на запах, є. Так, так. Він максимальній кількості жінок буде личити і також… Фішка лише в тому, щоб обрати виточки, які гарно сядуть на вашу фігуру, і довжина. Так, тобто фактично шкіряні спідниці, якщо в когось десь в гардеробі чекали свої черги, то час прийшов. Можна. Так, на зимовий період чи це актуально? Чи так? Звісно, абсолютно так само. Абсолютно так само. І навіть деякі варіанти своїх літніх спідниць я справді ношу і взимку, лише одягаючи під них цупкіші колготи. Або в чому ще фішка спідниць міді? У нас дуже жінки бояться, що вони будуть виглядати якимись старими, там, чи я не знаю що. От. Але якщо ви одягнете спідницею міді, одягнете чоботи під спідницю, високі, то вам не треба буде думати, якого кольору колготки обирати. І одночасно з цим ви можете одягнути навіть щось максі тепле під низ. Тобто вам зовсім точно не буде холодно. Так, рухаємося тоді далі. Трикотажні спідниці. Отут хотілося б зупинитись на варіанті ось такого поєднання костюму, спідниці, светру. Наскільки це зараз модно? Це дуже актуальний фасон. Він дуже зручний. Зручно і мамам, які люблять, щоб їм було м'ягенько і треба було нахилитися спокійно до дитини, не боячись, що щось кудись утсіче. Ось, я раджу насправді своїм клієнтам також таке. Клітинка наступна. Чи зараз клітинка актуальна? Тому що це фактично такий традиційний варіант. І чи, можливо, він набуває якихось нових форм? Взагалі, якщо говорити про тренд у клітинку, це на піці популярності ще, напевно, з минулого року, відколи вийшов серіал «Хід королеви». Так що
Клітинка – це тренд. А от з чим клітинку поєднувати? Тому що іноді виникає питання, якщо в тебе там однотонна спідниця, зрозуміло, що ти можеш експериментувати. Коли до клітинки, які кольори варто підбирати? Однозначно потрібно підібрати кольори, які є в принті вашої клітинки. Ви звідти просто витягуєте як маркером. Чи є якісь от принти, які найактуальніші? Тому що клітинка теж може бути різна. Клітинка буває різна, так, але сказати, що вона якась є актуальніша, яка ні, я би не сказала. Так, тоді рухаємося далі. Пліса вже згадували. От пліса, в яких тканинах варто обирати, тому що є і шкіряні пліса, те, що я бачила, є і трикотажні пліса, у вас така шовкова пліса, здається, так? От всі ці варіанти, вони підходять? Звісно, підходять. У мене є шерстяна плісе, ось така, як зараз на фото ми бачимо. Чудовий варіант на зиму, насправді, трикотажна пряжа. І хороший варіант шкіра. Шкіра, так. І тоді ще для яскравих дівчат, які не полюбляють однотонний одяг, принти. От принти, насправді, зараз ми побачимо на екрані, як це все виглядає. В новому сезоні дизайнери пропонують носити не тільки картаті варіанти спідниць, але й зміїний принт, леопардовий, зебровий, і все це дуже яскраво. Чи зараз, і, до речі, в Хмельницькому, можливо, помічаєте, що не бояться носити такі принти? Не бояться, насправді, це добре, добре експериментувати, тому що в експерименті знаходиться істина. І зараз дуже популярні анімалістичні принти. Вони не сильно, скажімо так, вони не дуже добре всім виглядають біля обличчя, а от в спідниці можна буквально усім експериментувати. Як тоді, що робити з іншим одягом? Як врівноважити ось цей яскравий принт? Так само варто до нього додавати однокольорний верх. Так, ну і давайте тоді ми про на антитрендах зупинимося, тому що ми насправді поговорили про все, що модно, трішечки говорили про те, що відійшло уже у вічність і чекає циклічності моди. Наступне – це спідниця пачка. Спідниця пачка, вона теж була в якийсь певний період актуальна. Чи все залежить від довжини, до прикладу, і від фасону, чи загалом вона зараз вже в антитрендах? Якщо говорити про таку, як ми бачимо зліва, це справді антитренд. Але, як варто зазначити, дуже багато відіграє значення нове прочитання. І у трендах наступного сезону також вже значиться і спідниця пачка. Не очікувана, вона буде повертатись, так. Буде повертатись. Чи на щодень от вона підходить? Чи вона в щоденний гардероб вписується, чи це такий вихідний варіант? Це буде залежати лише від вас, від вашого вибору, від вашого стилю життя, від вашого погляду на речі, тому що вона про таку легкість, можливо, інфантильність. Якщо вам це близько, чому ні? Наступна в антитрендах – це спідниця із мереживом. Я пам'ятаю, що насправді вони були дуже модними, і якщо було десь вийти в якийсь ресторан у Хмельницькому, всі були у спідницях з мереживом. Чи зараз так само? У мене також така колись була. Зараз дивлюсь на ті фото і думаю, краще було її не носити. Насправді, мережево – це у нас до білизняного стилю відноситься. І зараз цей саме білизняний стиль замінила сатинова або атласна спідниця. І її набагато краще використовувати. Тобто, фактично, як ми на фото бачимо, шовкова спідниця, але безмережева, і так. Це прекрасна заміна так, тому, так. Що може бути. Спідниця із запахом. Ось наскільки цей фасон зараз модний, актуальний, тому що отак от вони виглядали фактично як зліва, ну, дуже довгий період часу, і навіть вони зараз є у продажі, їх можна побачити. Ну, як ми бачимо, все залежить лише від прочитання, тому що сказати, що максі-спідниця – це актуально чи не актуально, неможливо, тому що вона буває різна. Так само і спідниця з запахом буває різна. Звісно, вона дуже актуальна. На завершення, пані Ірино, ваші поради тим, хто, можливо, зараз сумнівався, має одну-дві спідниці у гардеробі, здебільшого обирає штани. Як змотивувати себе все-таки обирати ось цю жіночність? Ну, найперше, потрібно відчути себе, наскільки вам хочеться бачити себе ніжнішою, можливо. Але, знову-таки, жіночність – це зовсім не про спідниці. Це, в першу чергу, колір. Як, чому ви для себе так обрали? Мені так комфортно. Я просто спробувала, і мені не захотілося повертатися. Ну, от, можливо, наші глядачі після нашої розмови теж спробують, їм не захочеться повертатися. Я була б рада. До такої буденності. Я була б рада. Це дуже... Як на мене, жінка у спідниці ні в яких штанах не буде виглядати настільки витончено. Ну, сподіваємося, що ми вас змотивували з пані Альоною. Альона Шестакова, стилістка-типажистка, була в нашій студії. Говорили про Міжнародний день спідниць. Я вам дякую, що ви сьогодні долучились до нашого етеру.